Село Василівка Баришівського району Київської області. Тут Троїцька православна громада розмістилася в старенькій хаті на околиці села. 12 листопада 2010 року священники Баришівського району зібралися, щоб шанувати Пресвяту Богородицю і її чудодійну ікону Озерянську. Список цієї ікони був подарований благодійниками на початку 90-х років, коли в селі відновилася православна громада. До 1946 року село носило назву Скупці. В цьому великому козацькому селі на початку ХХ століття нараховувалося понад 4 тисячі чоловік населення. В центрі села стояв дерев'яний храм, збудований у 1879 році, який згорів у роки Великої Вітчизняної війни у 1943 році. Да поменет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.